Виконай ділення. Для того, щоб розділити числа з різними знаками, треба модуль діленого поділити на модуль дільника і в результаті поставити знак мінус. Отже, мінус. Модуль мінус 7,5 7,5 і модуль 0,5 0,5. Отже, нам треба поділити 7,5 на 0,5. Переносимо кому вправо на один знак і ділимо 75 на 5, отримаємо 15. Отже, в результаті мінус 15. Приклад розв'язаний.